Днями виповнилося 100 днів з початку каденції міського голови Дмитра Ханіса та нового складу міської ради. Чи відчули жовтоводці якісь зміни? Та вирішення яких проблем чекають від міської влади? З цими запитаннями вийшли ми на вулиці міста. Які змінення ви замітили і що би ви могли, якщо були у власті, що би ви змінили? Змінень я ніяких не побачила. Ну, а що б я змінила? Ну, для дітей мало розвлекательних центрів. Це, во-первых. Во-вторых, я парк би наш трошечки змінила. Ну, як, облагородила б. Вот. Ну, а що ще? Більше нічого. А що, що з парком не так? Ну, такий занедбаний він у нас, будемо казати. Прибрати би його, да? Тобто там поубирати би там. Не тільки поубирати, а, допустим, там плітку зробити, щоб фонтан працював все время, щоб красиво було от не там, де ми тільки ходимо, бо там є дорожки, теж не зроблені. От ми ходимо напряму до дев'ятки, допустим, да? Там теж немає дорожки. Ну, тобто його облагородить. Тут мені подобається, це зробили, от таку зону, я тут живу. То, звісно, вони зробили пізно вже, на зиму. От, може, на літо тут будуть люди відпочивати. Вулиці, возле домов нічого не робиться, колапс. Тарифи, звісно, тарифи тоже, заморські. Да? Ціни, так? Да. Ціни страшні. І в магазинах дорожає все. А комуналки як платити, це взагалі я не знаю. Це не, якщо 2000 в мене пенсія, і я їх заплатю, я буду голодна ходити. Якщо б не чоловікова пенсія, я б подохла, мабуть. Які, на вашу думку, проблеми в місті треба вирішувати в першу чергу? Ну, тарифні оплати, звичайно. Ну, касається це наших або не касається. У нас самі дорогі тарифні оплати, навіть по зрівнянню із Києвом. Це дуже б'є по карману. Якщо хто не може навіть субсидію оформити, то це капець. От на... Помирай. Тільки тарифні плани, так? Да? Ну, ви бачите, ось які асфальти, звісно. Дороги. Да, ну, я так подивилася, що куди зробили. От випав гололід. Возле там, де наші з полком, там посипали. А я упала, от буквально на центральній вулиці. Взагалі не посипано було. Не посипали, так? Ні, я упала, добре, що нічого не розбила. Ну, в калюжу упала. Ті года. Была чистка, было что-то, а в этом году нету совершенно. Ну, я ще не бачу, не бачу. То есть, думаете, мало часу ще пройшло, так? Да, да, дуже мало часу і здвиження не бачу, не бачу. Ну, звісно, і комунальні услуги, і ті самі, і дороги, і, як між домами. Під'їзду додому, отакі лужі стоять, ну хіба це можна? Це не можна. Я... Вбирають комунальники, так? Да? Ні, не у комунальники, це дорожники, треба асфальт, там ями, от це ж ми стоїмо, ось, бачите? З роботи, робота дорожка. Роботи, звісно, так, так. Я кажу, ми, як і водителі, як ми платимо. За бензин, а от бензин уходить як на дороги, на це сам. А де воно дівається, ми не знаємо. Ось йду в больницю, сказали, що електронне направлення, не годиться, йдіть о 5, візьміть бумажку. Це ж теж не годиться. Чому? Утверждають електрони, везде і всюди б'ються, правильно? Треба бумажки брати. Це електронні, це ж зробила іменно не наша власть, а це зробила вже. Да. А про нашу владу, що ви скажете? Поки ще рано, так? Да? Рано, що ми не можемо нічого сказати. Совершенно. Я ось вже в возрості і скільки ж вже тут знаємо все. Надію, що буде хороший. Надію, ми по батькові думаємо. Його батько був хороший, совісний був. Нужно, він же як мер города, як руководитель. Все потрошку должно бути, як в других городах, знаєте. І нужно і до людей, і парк, і дітей нужно, і спортзал, щоб був трошки, щоб дітки ходили. А то ж тиняються діти, ви бачите, ж нема куди піти. Все одно якось
І дивіться, і кінотеатр позакривали. Коли б, може, і пішов, навіть як там, от фільм «Ісус», де подивиться, нема. А комп'ютерів нема в нас, і не буде їх, мені ж не хватає 2000 купити. Щоб комунальні услуги були нормальні для нас, неприємливі зараз. Вот теперь что, образование, чтобы нормально для детей было. Питание дорогое, очень дорогое. Получила вот 300 рублей, не знаю, куда их деть. А чем за квартиру платить? Во-первых, строительство новых домов. Мало домов? Не то, что мало. Вы бы увидели подъезды. Там очень плохо. Состояние не очень так красивое. Хотелось бы больше их укрепить, чем... оставлять в таком состоянии. Чтоб... побольше бы средств на ремонт и больше материала, тогда бы лучше было. Та щось змін до кращого, мені кажуть, мабуть, немає. А які, на вашу думку, треба проблеми вирішити в першу чергу в місті? Та ну що, ну от допустим, от бачите, сніг пройшов, дощі, от, люди ходять, ну я кажу, що... хоч, ну, поприбирали трішки, а то ж раніше якось більш-менш прибирали. Це, я кажу, це одне з основних на даний момент. Ну, а так, роботи багато, я не знаю, чи справиться наш мер з цим, да, і наші депутати. Ще рано про це судить, тому що, що тут 3 місяці тільки пройшло, це через 1.5-2 роки тільки можна буде щось сказати орієнтировочно. Які проблеми? Та проблем-то багато. Зараз проблеми треба порішати із ВОЗГОКом, що там далі робити. Це так. Потім може десь постаратися, як він обіцяв, відкрити робочі місця, тобто щось туди, якісь інвестиції завести в город. Ну, а потім вже такі вже, то, що в нас є, як то кажуть, дороги достроїти, що почали. Ну, во-первых, видно, что этим, где спорткомплекс, вот этим парком занимаются. Это я ничего не могу сказать, что это плохо. Это даже очень хорошо, а то там так запущено было. Ну, а дальше я как-то даже, ну, нигде не бываешь, так трудно сказать. Единственное, вот что я бы отметила... может быть, это теперешней Влады не касается. Ну, я вот, например, ходила в профилакторию не один год. Там пищеблоки, протекала крыша все время. И с каждым годом все хуже и хуже. Ну, я надеюсь, что будет лучше. Ну, я и про ту не могу ничего плохого сказать. Дороги делали. Как-то довели более-менее до ума. А то я на велосипеде не могла местами проехать. Пусть не до а-ля Париж, но тем не менее, а то было вообще ужас. Я говорю, на велосипеде местами не проедешь. Проблем тут столько, что вот хотя бы взять, вот тут, это хорошо, что растало. А то ж слизко, утром слизко было. Проблем, ой, Боже, тут сразу все не вспомнишь. Ну, знаю, что проблем багато, дуже багато. Ну, в першу чергу, я б, наприклад, дороги б зробив, бо оця дорожка хороша, а інші, ну, там Хмельницьку, вроді, зробили, а останні то дороги б робив би. Ну, для того, щоб правильно відповісти, потрібно було якось наблюдати і знати. Єдине, що, як завжди, дороги і світло, саме таке. І взагалі оці наші недобудови, наші ці інститут, там розбито, там розгромлено, дітвора лазить, падає, вбивається, проблеми. Краще було б його дати, хай за копійки, але народу, щоб зробили собі житло. Було б набагато краще і владі, і бюджет би пішло, і люди були б довольні. Я б, наприклад, зробила так, аби я була головою.